Перекажеш іншим своїми словами. Сатана сказав: Господь з вами, Господь з вами. Я не можу вас переконати. Ви ж любите так, ніби зав'язуєте канати. Ви ж запухуєтесь так, ніби знімаєте шкіру. Бог з вами. Я з вами втрачаю віру. Йдіть із Богом. Я з вами нічого не вдію. Що ви можете знати про безнадію? Бог дивиться безпорадно на свою подобу, на творену чоловіками світову добу, на вогонь жіночої непокори. Бог дивиться на нас, як на самоповтор. Ми такі передбачувані і нетипові. Скільки любові немає. Хто б подумав, скільки любові. Це наша любов, Господи. Ми в ній, як подорожні. Спробуєш її відібрати, побачиш, на що ми спроможні. Спробуєш нас переконати, нічого не вийде. Це від тебе. Ми навчилися заперечувати, очевидно. Це ти нас навчив сперечатися на Христовий. Це нам, ти нічого не видно. Це ми тобі нічого не видно. Це нашими голосами відлунює твій суд. Це ти навчив любові всіх тут присутніх. Спробуєш її відібрати, закидаємо каміння. Саме любов керує кожним Божим створінням. Це ж те, що робить кожного з нас злішим. Ти ж нам нічого більше не залишив. Лише неба зимового в ранішній вид. Ти нам нічого не винен. Ти нам нічого не винен. Ти не винен, що все так дивно і так не схоже. Іди собі з Богом. Бог із тобою, Боже. Ти нас не зрозумієш зі своєю трубою. Просто ми все повторювали за тобою. Хай ця сурма останнього дня, яка нас кличе, буде піснею тих, якого життя далі звучить таємниче. Буде мотивом тих, хто боронить чортову ніжність. Тих, кого не переконала більшість. Не зупинив закон. Не остудила зрілість. Не настрашила чорного простору озвірілість. Хай це буде їхній спів, їхні хорали про те, як вони жили, як помирали.